Депутати вірменського парламенту практично у повному складі приїхали у Київ. Спілка вірмен України підбивала у столиці підсумки роботи за рік. Про що говорили, дивіться далі. Під час зустрічі говорили не тільки про успіхи роботи спілки за рік. Цього року на конференцію завітала делегація з Вірменії. Це представники міжпарламентської групи дружби «Вірменія-Україна». Вона існує вже багато років, але цієї п'ятниці у Верховній Раді відбулася перша зустріч цієї групи після зміни влади в Україні та Вірменії. Головна мета роботи – співпраця між двома країнами. Обмін законодавчим досвідом, передусім в питаннях земельної реформи і боротьби з корупцією. Выяснилось также, что те процессы политические и законодательные, которые сегодня происходят в Украине, они созвучны с такими же процессами, которые происходят в Национальном собрании Республики Армения. Это, конечно же, в первую очередь укрепление демократических институтов в наших странах. Мы поняли, что очень много общего, в частности, допустим, институциональная борьба с коррупцией – это насущный вопрос, который стоит в украинском обществе и в повестке дня Верховної Ради, і то же саме відбувається у нас. В свою чергу, українська сторона також відзначила важливість спільної роботи та обміну досвідом на законодавчому рівні і повідомила, в яких саме сферах співпрацюватимуть у новому році. Є такі точки, як А – ігорний бізнес, Б – ринок землі, і ще є один момент. Недавно, тільки пару днів назад, я в комітеті правоохоронної діяльності. Мы в первом чтении на комитете приняли законопроект, так называемый, про воров в законе. И он тоже сейчас проходит свой этап становления в Армении. И ми зараз будемо теж над цим совмісно працювати. Зараз в Україні 23 регіональні вірменські громади. Це приблизно 400 тисяч вірмен. Про те, чим вони живуть, які заходи організовують для молоді, а також які досягнення у спорті та культурі, показали у фільмі. Я думаю, що ми, так як ми цей рік називали роком язика, армянського язика, і ми уділяли дуже багато уваги нашим школам, армянским воскресным, стационарным, то следующий год мы точно назовем, благодаря сегодняшней встрече, точно назовем годом развития отношений между Украиной и Арменией. И будем стараться максимально, чтобы это произошло. Нині заплановано низку зустрічей для розробки програм співпраці з Україною. Вже навесні наступного року міжпарламентську групу дружби з України чекатимуть у Єревані. Олена Логінова, Володимир Дєдов, подробиці, телеканал «Інтер».